раз лісочком я йшов, до дубочка підійшов, ухопився за гілляку, раптом клац, мого друзяка, мого вірного хуяку, ухопив якийсь капкан. Що за, блядь, тупий їблан, почепив його от там. Я від болю і кричав, навіть як єнот сичав. Та ну то з тим, з ким не бува, що не зробить та трава.